Бізнес-делегація на чолі із послом Фінляндії в Україні Арією Макконен побувала на заводі «Інтерпайпсталь». Під час екскурсії виробництвом гості переконалися в екологічності металургійного сталеплавильного комплексу та змогли побачити незвичайні арт-об'єкти, якими славиться завод в усьому світі. Із керівниками компанії «Інтерпайп» гості обговорили можливе співробітництво. Більш докладно – далі. Фінська делегація приїхала до Дніпропетровщини з бізнес-візитом – подивитися можливості та потужності регіону. Один з важливих об'єктів, який захотіла відвідати посол Фінляндії в Україні Арія Макконен – найбільше промислове підприємство України – сталеплавильний комплекс «Інтерпайпсталь». Це єдиний завод, побудований з нуля за часів незалежності. Він відомий тим, що тут поєднуються промислові потужності з мистецькими об'єктами художника Олафура Еліассона. Я дуже здивована цим заводом, тому що в першу чергу виробництво екологічне. Мене порадувало те, що тут дуже чисто. Незважаючи на велику кількість працівників, їх непомітно, тому що усі вони при ділі. Також тут дивовижна інфраструктура. Сталеплавильний комплекс «Інтерпайпсталь» – підприємство європейського зразка, на якому використовують якісні енергозбережні та екологічні очисні системи. Саме тому виробництво абсолютно безпечне для навколишнього середовища. На заводі працює близько 600 робітників. Під час екскурсії усі представники делегації переконалися у високому рівні організації виробництва. Честно говоря, то, что я увидел на заводе, меня в некотором роде изумило, потому что более экологичного, более чистого производства сложно найти даже в странах Европы. Я, честно говоря, даже мне было приятно видеть подобное у нас в Украине. Много что может понравиться, и такая некая направленность на искусство, да, совмещение искусства и производства, то есть арт-объекты, которые есть на заводе, и культура производства, культура охраны труда. Після екскурсії гості поспілкувалися із керівництвом сталеплавильного комплексу та представниками компанії «Інтерпайп». Намітили можливі шляхи партнерства. Адже металургійне підприємство «Інтерпайпсталь» завжди було та залишається відкритим для європейського співробітництва. Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.